Почесною грамотою Нацради з питань телерадіомовлення відзначили кореспондентку CBN з Олександрії Євгенію Ніколаєву. Онлайн-вручення проводила голова Нацради Ольга Герасим'юк. Пані Женю, ми хочемо вам також вручити нагороду за те, як ви працюєте, розвиваючи регіональну українську журналістику, яка сьогодні найважливіша, на наш погляд. Євгенія Ніколаєва стала єдиною журналісткою з Кіровоградщини, яку нагородили цьогоріч. Обирали за принципом професійності роботи, волонтерської діяльності, і також ми зважали на позицію. Журналістикою Євгенія Ніколаєва займається майже 20 років. У редакції CBN працює майже 2 роки. За цей час її сюжети набрали сотні тисяч переглядів. З початком війни оператор, напарник Євгенії, пішов захищати країну. Тож журналістка опанувала й відеозйомку. Ви теж будете з нами писати листа, але ви мені потім скинете фотографію. Євгенія Ніколаєва каже, як і решта журналістів, працює на інформаційному фронті не задля нагород, втім така увага стимулює та надихає. Ми висвітлюємо роботу тих людей, які дійсно наближають перемогу, тому це нагорода ще й тих людей. У тієї бабусі, яка пече ці печенюшки зі словами «Слава ЗСУ», чи тих бібліотекарів, які зараз ліплять вареники або плетуть сітки. Свій найкращий сюжет ще не зняла, втім переконана, він буде про перемогу. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.